Ну, ми витримуємо чітко час. Єдине, що у нас завжди є дисципліна. От, і деякі телеканали перезвонюють, питають, чи правда, що у вас Тетяна приїхала в гості. От, скажу вам одне, те, що Тетяна мала бути сьогодні, я знав би, що набагато раніше. От, знаєте, що Автомайдан наш перейшов на партизанський метод роботи, тобто ми не озвучуємо те наперед, ті події, які мають відбутися, не озвучуємо, куди ми їдемо і які будемо робити роботи. Тобто несподіванка приємна, безумовно, для Буковини, несподіванка для влади сьогодні існуючої, яка тремтить після приїзду таких лідерів, як Тетяна. Я скажу про наш Автомайдан, що він, безумовно, тісно співпрацює з Києвом. Ми отримуємо щохвилини, я маю інформацію, що відбувається в Києві, що відбувається в інших містах. І, до речі, зараз, поки ми тут були, передали, що в Тячеві більше 100 автомобілів рухаються по, тобто автомайданівці рухаються по Закарпаттю, показуючи той дух, єдиний дух, який сьогодні існує в Україні. Наш Автомайдан сьогодні тісно співпрацює з усіма патріотичними силами, які виборюють сьогодні ті права українців, права населення нашого. От, і ми готові співпрацювати, і вчора в мене була дуже плідна співпраця з громадським об'єднанням «Ніхто крім нас», от, які підтримують наші дії. Я був у них на концерті, який був присвячений Дню визволення, тобто виходу військ з Афганістана. От, мені дуже сподобалось, тому що той дух, той патріотизм, який вони виховують в молоді, дітях наших, да, українців, це безумовно прекрасна робота даної організації. Ну, у нас була дуже довго, ми вчора опівночі тільки закінчили бесіду з Тетяною, з Віктором. На жаль, у них графік дуже насищений, вони об'їжджають всю Україну. Ну, по запрошенню моєму Тетяна дала добро, приїхала в Чернівці. Ви знаєте, що в прошлий раз, коли приїжджав Віктор, він обіцяв привезти нам також Булатова. На жаль, Дмитро знаходиться зараз за кордоном на лікуванні, тому це перспектива впереді, обов'язково ми покажемо всіх героїв, які є. Скажу, от, до прикладу, Тетяну. Про Тетяну, чи є в неї страх якийсь, так? Да, в неї є страх. Є страх за Україну, є страх за майбутнє наших дітей, є страх за те, що сьогодні робиться в Україні, і вона своїм прикладом показує, що вона не боїться цієї влади, а страх у цієї влади, це є звіриний страх перед тим, що такі лідери, як Тетяна, як Булатов, як Коба, виборюють і йдуть, незважаючи на те, що відкривають кримінальні справи. До речі, ми з Танею спілкувалися, у нас одна кримінальна справа є об'єднана, це Тетяна брала КМДА Коломії з Чернівецької міської ради. Ну, в Тані більше, її за 5 статей, і із них 2 більше 10 років, да, інкримінують. Тобто, але вони були амністовані. Да, амністовані. Тобто вони знову, кого вони хочуть виловити? Вони хочуть активіста вихватити з когорти, тобто, з активістів всіх, показати, що от, от вам бул, чи Булатов, чи Чорновол, чи Коломієць тут в Чернівцях, ми його вихватимо, посадимо за решітку і настрахаємо всіх остальних. Але ви бачите, що з кожним кроком, чим більше тиск на нас, чим більше тиск на активістів, тим більше супротив у нас, в народа України. Той революційний дух, який існує на сьогодні, він не засає, він наоборот набирає більших обертів.
От. Ми подальші наші дії будемо координувати, ми подальше будемо співпрацювати. Ми будемо творити і ми будемо відроджувати незалежність нашої України, незалежність від тих, від тої влади, яка сьогодні йде проти народу, від тих корупційних схем і так далі. Я хочу зараз передати слово Танюші, хай вона розкаже про свою діяльність, про діяльність Автомайдану Київського, про співпрацю і так далі. Подальше ми будемо вести діалог. Я буду на правах ведучого буду надавати слово, але прохання до кореспондентів, щоб підготовили кожен своє запитання, щоб не один говорив, а кожен, хто тут присутній, змогли висловитися, задати запитання. Будь ласка, Танюша. Добрий день. Дуже дякую вам всім, що ви прийшли. В принципі, для мене ця прес-конференція була несподіванка, і те, що вас ще так багато, для мене взагалі дуже велика несподіванка. Дякую вам. Я готова відповідати на всі питання. Зручні, незручні, будь-які, насправді я людина публічна, можу відповісти на будь-що. Спочатку хочу сказати кілька слів від себе, слів в першу чергу про ситуацію в Україні. Так вийшло, що, певно, це вже півтора року тому, я публічно вперше назвала Януковича ворогом. Але навіть тоді, тобто я не була так впевнена, що в Україні почнеться справжня війна. Ми зараз маємо справжню війну. Просто справжню. Справжню війну, в якій ми втрачаємо наших друзів. Втрачаємо насправді найкращих українців. В свій час я була на трьох військових конфліктах. Я, зокрема, була в Чечні у 2000 році. Я була в Грозному. Коли я була в Грозному, перша думка, яка мені прийшла, це те, що, слава Богу, що я можу повернутися в Україну. Що, слава Богу, що в нас така мирна, хороша, затишна, комфортна країна. Тепер ця війна прийшла на Київській вулиці. На ті вулиці, на яких я виросла. Я довгий час працювала журналістом. Займалася корупційними розслідуваннями. В принципі, свою журналістську кар'єру я, можу сказати, закінчила цієї осені, коли зробила розслідування про те, як Фірташ, ваш земляк, разом з Януковичем на одній операції вкрали 2 мільярди доларів. Тобто я зрозуміла, що нічого більшого взагалі писати вже просто не потрібно. Якщо на одній операції крадуть 2 мільярди доларів, і не Фірташ, ні президент, які приймали в цьому участь, навіть не вважають за потрібне коментувати даний факт, насправді журналістика така просто померла. Ми ні на що не можемо вплинути. Після цього почалися, вони вже перейшли до вбивств. Спочатку було розграбування України, потім вже почалися бандитські дії, накази на катування людей, накази на вбивство людей. І ви розумієте, що страшно, що насправді легко, важко, дуже важко переступити через перший наказ, тобто дати наказ на перше пролиття крові. А від першого до масового вже не важко. Ця межа вже набагато легше переходиться. І зараз ми в Києві постійно живемо, знаєте, от в таких от реаліях війни, реально в реаліях війни. Коли люди прокидаються вночі від якогось шуму на подвір'ї і, взираючи, не горять їхні автомобілі. Коли ти йдеш по вулиці і ти озираєшся, чи немає якихось там людей в якихось там спортивних кросівках. Коли ти кожен ранок дивишся інтернет, і в цьому інтернеті ти дивишся, чи немає серед списку людей, з якими щось сталося, твоїх друзів. Тобто ти навіть уже не, ти навіть до того вже звикла, ти не звертаєш навіть увагу, велику увагу на прізвища людей, які тобі невідомі. Тому що вони невідомі, ти просто дивишся друзів. Тобто це настільки ненормально. Я просто пам'ятаю чітко, як я от буквально тільки приїхала з лікарні, перший ранок вдома. Побили мого друга Ярослава Гончара з Автомайдану. Другий ранок. Пропав мій друг Ігор Луценко. Причому прибігає мама до мене вранці, вона раніше прокидається, і мені кричить, що Луценка вкрали. А я з такою надією питаю, якого? То ви ще розумієте? Ні, я добре ставлюся до Юрія Луценка, але Ігор Луценко – це мій близький друг. Уявляєте, коли з надією вже питаєш такі речі? І коли почула прізвище Ігор, да, для мене це була більша катастрофа. А хоча це ненормально, да? Це дуже ненормально. Цілу добу шукали Ігоря, просто якимось чудом, що він знайшовся. Потім
ситуація з Булатовим. Потім пропадає цілий перелік автомайданівців. Просто для нас це було просто чудо і велика приємність навіть, я б сказала, що ми знайшли їх в міліції, а не в лісі. І це кожен день щось таке стається, кожен день. Тобто це справжня війна, розумієте? Це справжня війна. І коли ти через це проходиш, ти розумієш, наскільки важливо тут перемогти. Тому що, да, розграбування, велике розграбування країни, просто неймовірне розграбування країни, але коли вони переступають через останнє, переступають через життя людей, просто розумієш, що немає іншого виходу, треба перемагати. Бо тут йдеться не про наше життя, не про моє життя, не про життя навіть моїх близьких, не про життя навіть моїх друзів, а про життя, насправді, найкращих українців. Тому що, в принципі, така ситуація, якщо на це закрити очі, да, якщо відсидитися в хатах з краю, якщо це зробить ну, там, певна частина українців, побоїться або з інших причин прийме таке рішення, ви ж розумієте, що на цьому, на знищенні майданівців репресивна машина не зупиниться. Тобто, ви, як журналісти, багато читали, багато самі розслідували, як, наприклад, сім'я прибиває бізнес по всій Україні, тобто попередні 3 роки. Да? Їх цікаво підприємство, вони забирали, їх цікавили готелі, вони забирали, їх цікавив якийсь бізнес, вони забирали. Але поки що вони це робили силовими репресивними методами, але без трупів. Коли вони переступили через перше життя, да? Тобто у нас немає ніякої гарантії, що далі вони не будуть прибувати бізнес, просто знищуючи людей. І під це може потрапити кожен. Тобто вони вже переступили. Нам дуже-дуже потрібно виграти. І тому ви не уявляєте, з яким, скажімо, глибоким почуттям вдячності, з яким глибоким почуттям навіть, ну, як до героїв, справжніх героїв, про тих героїв, яких я читала колись в книжках, я ставлюсь до тих людей, які вийшли на Майдани. Тому що вони багато чим ризикують, але вони знайшли в собі дух стояти за свободи, стояти за свою країну, і це стояти за своє майбутнє, це стояти не тільки за своїх дітей, а взагалі за дітей всіх українців. Це дуже важливо, і я розумію, що це найкращі українці, я розумію, наскільки важливо, щоб ми перемогли. Нам дуже-дуже потрібно перемогти, і дякую цим людям, що ми для цього робимо все можливе. І ми справді будемо стояти до кінця. Ті люди, Майдан, до речі, з кожним днем стає сильніше. Попри ті речі, які зараз відбуваються в Києві, коли Київ перетворили у фронт, Майдан стає насправді сильнішим. Вони його більше бояться. Іде більше силових варіантів. Але ми стаємо сильніші і ми повинні перемогти. Скажу ще пару слів по своїй справі, тому що, я думаю, це буде цікавити, щоб, скажімо так, зайвих питань багато не звучало. Ви, певно, чули заяву Генпрокуратури, що це було якесь там хуліганство, якісь конфлікти на дорозі. Все це вони, до речі, говорив про це сам заступник генпрокурора. Чому це публічно прозвучало? Тому що слідство ну, просто не збиралося шукати ні замовників, ні організаторів того, що сталося. Те, наскільки ненормально вони розслідували справу, ну я в кількох деталях скажу. Чомусь слідство зайняло офіційно, да, прийняло сторону тої людини, яка зізналася в тому, що мене побила. Тобто слідство на своїй прес-конференції фактично озвучувало його версію. Хоча я, спілкуючись з цією людиною, зрозуміла, що його на місці подій просто не було, бо він не знає деталі. Але навіть якщо от дивитися на його версію, наскільки просто слідство робить ну, ненормальні висновки, нелогічні висновки. Тобто, зважаючи на позицію цієї людини, яка мене начебто побила, я підрізала їхній автомобіль при виїзді з Києва. Ну, причому вони розповідають, що таке підрізала. Просто їм довелося призупинитися. Це не значить, що я там черканула, заділа, а от їм довелося натиснути на гальма. Це так називається причина, да? Мотиви. Це при в'їзді в Києва. Далі. Таранити вони мене почали через 15 кілометрів. Тобто, виявляєте, навіть якщо ці люди були ну, чомусь неадекватні, ненормальні, навіть якщо вони обурилися тим, чим довелося загальмувати. Але, вибачте, пройшло скільки часу. Яка може бути агресія через 15 кілометрів? Яка може бути агресія через... Прийшло багато часу, до речі, досить багато часу, бо це був вечір, було пізно, я було втомлено, я їхала
навіть по Бориспільській трасі навіть 100 кілометрів за годину не їхала. Їхала десь 90, по третій полосі, спокійненько. Потім, коли побачила спостереження, я ще від них трошечки по селу блукала, відірвалася від однієї з машин. Але пройшло як мінімум хвилин 20. Тобто, яка агресія? Вони, знаєте, ну, навіть неадекватні водії б навіть забули би про те, що їх 20 хвилин тому назад підрізали. Да? І тут раптом вони вирішили мене вбивати. Ну, це вже ненормально. Тобто, будь-який слідчий, якщо він адекватний, він просто не міг сприйняти цю версію як нормально. Тим паче, що ми зараз витягнули озвучку з мого відеореєстратора. Ну, тобто, попрацював звукорежисер, да, він намагався витягнути десь звук. В одному місці, де відкриваються двері Порше, чітко чути, як людина в машині говорить тому, хто виходить, вбий її. Ну, це по-російськи лунало, убій її. Причому вони знали, що її, а була ніч. Да? Тобто, хтось їх підрізав, вони знали, що вбити треба її, а не його. Да? Далі, якщо хтось там, не знаю, не вірить в мій відеореєстратор, хоча, в принципі, слідство мало можливість перевірити, мало можливість порівняти його з іншими камерами, які в великій кількості стоять на Бориспільській трасі. Да? І цей відеореєстратор, от, можна моїм словам не вірити. Я вам кажу, це 100% все, що там знято, це відповідає дійсності. Вони могли це перевірити, і вони це перевіряли. Мій адвокат дивилася в матеріалах справи, показувала мені деякі відео з інших камер, де знов-таки на інших камерах чітко видно, як я повертаю на Бориспільській трасі, я призупиняюся, щоб пропустити машину, ну, коли на повороті з однієї смуги на сторону Києва, я призупиняюся, щоб пропустити машину, Порше встає за мною, з Порше вискакують двоє людей і біжать до моєї машини. Але в цей момент я рушаю, тобто я сама цього не бачила, бо це відбувалося ззаду. В цей момент я рушаю, люди залишаються на трасі. Після того мене починають таранити, після того я починаю летіти в кювет, виходить ще одна людина розбиває мені скло. Ну, тобто все це починає розкручуватися, чітко видно, що це було замовлення. Велика, справді, багато людей сиділо в Порше. Знову, я знаю, що була друга машина. Моя сусідка розповідає, що той вечір слідкували за моєю хатою. Квартира, де я інколи зупинялася в Києві, виявилася відкритою. Тобто та людина, яка дала мені там пожити, вона після того, як я потрапила в лікарню, прийшла туди, побачила, що відкриті двері, вони просто не замкнені. І таке відчуття, що всередині хтось перебував. Тобто, очевидно, тоді обклали скрізь. Тобто, скрізь було чітке на мене замовлення. Чому замовлення? Я можу назвати багато причин. Одна з тих, що, от як вже розповідали, да, в мене було 5 кримінальних справ по Київраді. В мене була кілька кримінальних справ по знешкодженню машини незаконного прослуховування СБУ на той момент, але був прийнятий, вони хотіли мене посадити, були вже ордери на обшук і ордери на арешт, мені про це повідомляли, але тут був прийнятий закон по амністії, вони вирішили піти іншим шляхом, просто знищити. Причин було насправді багато. Насправді те, що відбулося зі мною, це не так трагічно, бо я як і журналіст дуже багато працювала проти Януковича, як політик, як громадський активіст, тобто я намагалася завжди бути на першому краї боротьби. І, ну, грубо кажучи, можна сказати, дістала. Да? Насправді, те, що сталося зі мною, я не сприймаю так трагічно. Але те, що сталося вже після того, як це сталося зі мною, те, що почали стріляти людей на Грушевського, те, що почали ловити по лікарнях, катувати, завозити в ліс, це насправді страшно. Тому що на мене було замовлення, а то було просто вже замовлення на вбивство. Просто на вбивство заради залякування. На катування заради, знов-таки, залякування, заради катувань. Це дуже страшно, це садизм. Це психологія маніяка. І ми розуміємо, що ці речі йдуть насправді від однієї людини. Тому що в країні такого раніше не було. Особливо, якщо говорити про Київ. Да, таке було колись в Донецьку в часи кримінальних війн. Але хто приймає участь в тих кримінальних війнах і хто в них виграв? Тобто ті люди, які зараз зайняли кабінети в Києві. І тепер вони дають ті самі накази. Знов таки повторю, що це наша війна, але це наша спільна війна, це війна всього українського народу проти ворога. І всі ми повинні розуміти, що ми її повинні виграти. Ну, це коротко те, що я хотіла розказати. Ще раз єдине додам, що дуже дякую Автомайдану. Автомайдан знаходиться на передньому фронті, це фактично кавалерія Майдану. Влада дуже його боїться, бо він мобільний.
Він з'являється, ми говоримо про їдемо в одне місце, з'являємося в іншу, вони не можуть перерахувати. В Києві зараз йде найбільша боротьба якраз з автомайданом. Але ми розуміємо, наскільки це наш козир, наскільки він потрібен, наскільки героїчні люди. І в першу чергу треба займатися якраз автомайданом, бо він мобільний. Це наш великий тиск. Друге, що дуже важливо і дуже потрібно, це загони самооборони. Загони самооборони в нас стоять на Майдані. Дуже сильні, героїчні хлопці. Але потрібні ці загони самооборони насправді скрізь. Особливо по західних областях, тому що це теж великий елемент тиску. Янукович, він, розумієте, він звик жити в своєму світі, де все він контролює. Тобто все почалося з Донецьку, де під ними був кримінал, де під ними були силові структури, де під ними була влада. Потім вони пересунулися на Київ і знов-таки стали під себе все пробивати, брати повний абсолют влади, ну ви це розумієте. Але те, чого вони не розуміють, те, що вони не знають, те, що вони не контролюють, вони просто панічно бояться. Тому дуже потрібні ці загони самооборони створювати, і я би сказала, навіть в тилу, в західних областях. Звичайно, Чернівці не можна сказати таким от тилом, тому що у вас теж відбувається серйозна боротьба, тому що тут репресивний апарат теж крутиться, трошки легше в Тернопільській області, легше в Івано-Франківській, легше у Львівській. Але тут загони самооборони теж дуже потрібні. Потрібно, щоб вони існували, потрібно і для охорони вашої області, потрібні для того, щоб перемогти це зло, яке зараз окупувало Київ і взагалі всю Україну. І велика, знов-таки, небезпека, що, розумієте, це зло має зв'язок ще з Путіном. Да? Я вже не буду там цю тему розширяти, але я думаю, тут кожен розуміє, якщо є питання, я теж на це відповім. Це дві тези, з якими я так звертаюся. Автомайдан, загони самооборони – це наше майбутнє. Це наша майбутня перемога. Це, в принципі, коротко те, що я хотіла сказати. Ну, зараз ми тоді надамо слово одному з координаторів Київського автомайдану, який, до речі, вже другий раз навідався до нас, який обіцяв, що буде у нас лідери автомайдану, які, на жаль, сьогодні знаходяться по тій чи іншій причині за кордоном, Віктор Ткаченко. Будь ласка, Віктор. Ще раз доброго дня, слава Україні, героям слава. Найбільше слава тим, хто журналістам, ті, хто не дає замовчати той героїзм, ті потуги наших героїв на всіх барикадах по всій Україні. Слава вам, журналісти, і слава Тані, теж ваші колеги. Насправді не було б вас, журналістів, все це могло тихо, мирно, тихенько, як в Білорусі, уйти на ті. Не хочеться говорити куди, на ті перспективи, які вони собі мріяли загнати країну, націю підвали. Або в нашому варіанті це в ліси. Так що слава вам, тримайтесь, дякую вам за вашу роботу, за вашу мужність, і чесність, і правдивість. І дай Боже вам правдивості. Хто ще не дійшов в повній повноті до правдивості, висвітлення і подання тієї боротьби, того протистояння, дай Боже вам сил і мудрості стати таким. Так що низький уклін, тримайтеся і будьте мужні. Хочу подякувати всім в Чернівцях, насправді, і ваших особах, вашим керівникам автомайдану, партії, які участвують в вашій боротьбі тут на місцях, і ваших особах, всім, хто на Західній Україні тримає форпости. Бо насправді, будучи на Майдані, уявляєш собі Майдан Києва. Я там кожного дня 2,5 місяця я там і живу, і не живу. Ми там в боротьбі, там спим, там в палатках. І важко уявляти, що відбувається в цілій Україні. Проїхавши той тиждень по Західній Україні, по-чесному, не то щоб здивований, я і не захоплений, це щось більше. Це таке піднесення було побачити вашу боротьбу тут на місцях. Я це піднесення своє власне доніс до Майдану. Я всім розказував, що наша боротьба там на Майдані, вона таки опирається на вашу жертовність, на ваш героїзм тут на місцях. І це дуже важливо. Важливо те, що зараз відгукуючись на наш заклик
приїхати до Києва, підтримати київський автомайдан, який насправді на передовій, він в самому пеклі тієї боротьби. Також відгукнулися всі автомайдани Західної України. І також для себе зрозуміли, що цю владу не можна тримати в спокої. В спокій надії на те, що з ними можна знайти порозуміння. Реально це бандити, бандитів психологія відома. Або все, або нічого. Або все наше і все кногтів. Або. Через це дуже дякую всім, хто творить автомайдан в Чернівцях. Дякую всім, хто бореться на барикадах. Бажаю мужності, хай благословить Бог на подвиги. Реально, підтримуючи тезу Тані щодо героїв, які народжуються зараз на майданах, я хочу сказати, що ми своє ж, ми дуже часто згадуємо героїв минулих поколінь, Шухевича, Бандеру, інших. На мій погляд, прийшов час самим ставати героями, кидати все своє особисте і ставати тими героями, народжувати нову свідомість, нову Україну. Прийшов наш час. Всім з Богом. Ну, якщо взяти про героїв, то, безумовно, наш автомайдан висвітлює всіх героїв, старається показати тих героїв сучасності, які сьогодні є, вони проявляють себе. Ми сьогодні говоримо про нашого героя Гаврилюка, якого порівнюють з Карбишевим сьогодні. Ну, Тані, я не знаю, можливо, ви сьогодні порівняєте з чимось, тому що така мужня жінка, тендітна, красива, але творить ту історію України, за яку ми сьогодні боремося. Я планую зараз, щоб ми час мене трошки покритикувати. Да, і покритикувати, можливо, сказати, да, ну, критикувати. Я вже вчора критикував, да, вчора підняла так планку героїзму, що нам тепер це є моторошно, як до того. Критиків в адрес Танюші ми багато скажемо, бо це безумовно шутка, тільки подякувати, безумовно, за той героїзм, який вона робить, за те, що вона показує своїм прикладом, не боїться тих кримінальних справ, не боїться тих тортур, знущань над жінкою. Це взагалі садисти, як можна по-іншому назвати цю ситуацію, що зробили з Танюшкою. Перші фото і відеозйомки ви бачили, я з нею не був знайомий, але подивіться на сьогоднішній день, яка вона симпатична, приємно мені сидіти. І вчора допізна я вже і без обіду, ми вже обідали дуже пізно ввечері і спілкувалися. Дуже багато вона цікаво розказала. Дякую за комплімент. Да, безумовно, за цей короткий період вона не зможе всього розказати те, що ми почули. Можливо, потім я буду доповнювати, розказувати те, що є. А зараз я попрошу тоді, якого є якісь запитання, але дуже лаконічні, коротко і по одному, щоб не було. Да, будь ласка, Сергію. Агентство «Уніан», портал «Букінфо». Два запитання. Перше, чи ти пов'язуєш своє побиття із ескадронами смерті, які викрадали Булатова і Луценка? Чи є якийсь зв'язок? Чи це саме ті самі люди, які били тебе? Чи це одна структура, яка займалася цим? Твоя враження. Це перше. І друге, в Москві, ти знаєш, затримали ще одного із учасників твого побиття. Чи це якась фігура, яка відволікає від твого розслідування, розслідування твого побиття? Чи це реально є людина, яка приймала участь у твоєму побитті? Той, що в Москві затримали, хочуть переправляти свої копії. Ну, я почала з цього питання, бо знаєте, я не знаю. Але в даній ситуації я не можу довіряти, найбільш погано, що я не можу довіряти слідству. Після того, як я побачила, як це розслідується справа, я не можу довіряти слідству. Я побачила, що знову-таки ті люди, які говорять те, що вони говорять неправду. Тобто в цій справі, насправді, я не знаю. Я просто не знаю і не можу знати, насправді, поки ця влада. Тому що я чітко розумію, що це було замовлення, чітко розумію, я в цьому просто впевнена. Я чітко розумію, що це замовлення йшло від влади, і я особисто
вірю, що це замовлення йшло від Януковича, бо попередній весь час я воювала виключно проти нього, я боролася з ним. Знов таки, та система, яку ви говорите, це вже просто стала система, це став конвейер. Я не перша і я не остання. Тобто переді мною були люди, в основному це дорожній контроль. За мною був Луценко, був Булатов, ціла кількість, цілий перелік людей, які пропали з Майдану. Ми не знаємо, що насправді з ними сталося, але в даній ситуації, на жаль, ми часто думаємо про найгірше. Якщо це є система, якщо цієї системи раніше не було, вона народилася через те, що в нас в Києві став Майдан. Люди вийшли на Майдан. З Майданом стали розправлятися. Ця система запрацювала. Проти кого стоїть Майдан? Майдан же не стоїть проти, не знаю, там керівника там того самого Беркуту. Майдан не стоїть проти там Попова, Сівковича чи Клюєва. Майдан стоїть проти Януковича. Я чітко розумію, що це був даний наказ Януковичем. Чи є спільні ниточки? Є спільні ниточки. Хоча я вам кажу чесно, що я своєю справою не дуже цікавлюся, бо я розумію, що це шестірки. Да? От я як журналіст, я вже про це не раз говорила. Я як журналіст, ви розумієте, я не писала про корупцію кухарок Януковича. Хоча я знаю, що в його оточенні, навіть в оточенні тих там будівельників, які будували можгір'я, також була корупція. Але я не писала про їхню корупцію, я писала про корупцію Януковича. Так само я зараз не збираюся займатися цими шестірками, якими даний був наказ мене там побити чи вбити, бо я взагалі вважаю, що мене вбивали, бо ну це так воно виглядало. Зрештою, в мене в легенях було повно крові, мене затягнули в кущі і там кинули. І я автономно, не в свідомості, якось виповзла на дорогу, і мене побачила міліція. Тому ситуація така, що насправді це просто шестірки. Тому своєю справою я не дуже цікавлюся. Я знаю, що вона може бути справедливо розслідувана тільки якщо ми переможемо, тільки тоді. Але є ниточки, які пов'язують зі справою Луценко. Цілком можливо, мене теж хотіли викрасти, але все пішло не за планом. Ну, спочатку викрасти, а потім щось робити. Я розмовляла з Ігорем Луценко, з Булатами мене розмовляла, тому що він був в складному ну, в нього було зі станом здоров'я погано в Україні, потім виїхав за кордон, але з Луценком я розмовляла. Ми говорили, в принципі, ті люди, які були навколо нього і ті, які були мене, це різні люди, але відчувається, що організатори можуть бути ті самі, бо певні речі збігаються. Щодо організаторів, замовник Віктор Янукович, цьому впевнена. Не тільки по своїй ситуації, а по тому, що це система. Я просто в цьому впевнена. Організатор, з тої інформації, яку я отримую, мені здається, що це Юрій Іванющенко. І мені здається, що той самий організатор і по Луценку, і по Булату. Тобто з цієї інформації, що з цієї крапель інформації, яку отримала, яку я не перевіряла, чесно вам скажу, не перевіряла. Взагалі ця справа мене цікавить виключно з тієї сторони, що це система, в якій можуть потрапити інші люди, друзі, найкращі люди країни. Що стосується мене особисто, не цікавить. Ну, я думаю, відповіла на ваше питання. Ну, я скажу, що де самі гарячі точки, да? Межигір'я, Черкаси, прокуратура, ви везде бачите Таніне обличчя, Таніну активну діяльність, тому перелік це можна продовжити про той героїчний поступок, який сьогодні вона робить. Не роблю нічого, але спробую. Да. Прошу пана, героїчного маю на увазі. Пане Петре, це та газета, яку я показував сьогодні, «Революція», яку випускають за її участю. Петро, пане Вікторе, ми стоїмо, і ми, і Україна, вже третій місяць на Майдані. За цей час вже Боснія і Герцеговина своїх всіх арештувала. Чому до сьогоднішнього дня Румунія за якийсь тиждень розстріляла свого президента у 89-му році? Скажіть мені, будь ласка, чому жодного разу, жодного озброєного підрозділу не прийшло на сторону народу? Ні військових, ні міліцейських. Беркутівців тільки 8 тисяч, найбільше в країні є. Остальні 400 тисяч міліціонерів могли би прийти зі зброєю на наш бік. Могла би прийти армія, і все би закінчилося давно давно. Ніколи б нікого вже не викрадали, і не били б Таню Чорновіл, і не вбивали б хлопців. Чому не змогли б спрацювати в армії, в казармі? Я вас почув, якщо я все зрозумів правильно. Ну, глибоке філософське запитання. Очевидно, не формат прес-конференції заглиблюватись на такі глибини, але я спробую
декількома тезами з того, що я розумію, як я це розумію. Очевидно, щось у нас, у самих українців, в нашій долі склалось таким чином, в стосунках з Господом Богом, на моє переконання, що ми то маємо. Це наше. І це очевидно, і це логічно виглядає. Але що з цього витікає? Це витікає, що ми мужні маємо сприйняти все, що нам перепадає на нашу долю, і бути чесними, правдивими і мужніми. Раз так, то так. Це наша проблема, власне, України. Чехи пережили своє, венгри пережили своє. Вони живуть краще, але вони здобували, згадайте, як то все. І інші народи. У нас власна доля, у нас власні шляхи, у нас власна можливість доказати Господу Богу, самим собі, нашим нащадкам, які будуть після нас, що ми таки можемо заслужити на гідне життя, повернути собі. Ну, знаєте, Іуда продався за копійки, це робиться дуже просто. Протягнув руку, насипали і єсть. Ну, потім така доля. Честь повертається кров'ю, потом, то напевно. Бо те, що приходить так просто, ну, воно не оціниться. Не можна кидати, написано бісер перед свиньми. Очевидно, ми маємо стати в цілому більш моральною, взагалі моральною нацією. Очевидно, те, що відбувалося в стані, є прикладом того все і з іншими хлопцями, які на барикадах, і з іншими дівчатами. Тобто це деморалізовано, це взагалі не людське відношення до життя в цілому. І ці приклади свідчать. Так що маємо те, що маємо, в тому смислі, що ми маємо змінитися, і Господь Бог тоді лише дасть, коли ми змінимося. А ті випробування, які нам дає, треба сприймати. Ми мужньо стоїмо на барикадах. Вже скоро третій місяць, і то класно. Люди міняються, діти міняються, молодь стає зовсім іншою, вони стають воїнами. До речі, українці були нацією воїнів, а воїн – це той, хто має честь. А воїн не герой, то не воїн. Нам Бог подарував таку ситуацію, через яку ми можемо стати іншими. Можна я до цього питання додам? Армія – це ми. Я цим питанням цікавилася, тому я можу дещо додати. Пару років тому я цікавилася цим питанням як журналіст. І побачила серйозний вплив на армію, знов-таки особи, яку я вже тут називала, Юрій Іванющенко. Юра Янаківський з Янаківо. Зокрема, останні всі роки те продовольство, за яке харчувалася армія, постачалося через його фірму. І я побачила, що він взагалі просто контролює ситуацію в армії. Чому саме він, чому йому стало це близьке? Тому що певні його доходи отримані через торгівлю зброєю, він має зв'язки з відомими кримінальними торгівцями зброї, тому йому був цікавий інтерес в армії, і Янукович віддав армію під нього, мовляв, наводь порядок. І яким чином був наводений цей порядок в лапках? Навіть на Західній Україні, скажімо, вони дуже серйозно працювали, щоб в військових частинах були в керівництві свої лояльні люди. Часто робили перетрубацію людей зі Сходу, ставили в керівництві в армію на Заході. Тобто, поки наш народ був 3 роки байдужий, зневірений і котився по течії, насправді вони робили під себе армію. І вийшла навіть така ситуація, що в західних частинах, обслуговуючи, скажімо, персонал серйозних бойових частин, це люди Західної України, невеличка частина особового складу люди Західної України, а там вже Схід, керівництво Схід, армія, розумієте, це субординація, це дуже серйозне виконання наказів. Тому є такі певні проблеми в тому, що внутрішні проблеми в кожній частині, коли деякі люди вважають, що мусять прийти на сторону народу, але вони мають керівництво, яке вже давно живе хабарями, іншими ідеями, інтересами іншої країни, скажімо так. Тому тут, як мінімум, це процес часу. Але я все-таки про це говорю неодноразово. Я звертаюся до наших військових про те, що приймайте рішення, бо зараз від вас багато чого залежить. Є бойові в нас частини, які ризикують своїм життям за кордоном, виїжджають в гарячі точки. Я кажу, зараз вимога часу. Це ризик, але зараз, якщо ви ризикуєте життям, не знаю, там в Конго, зараз ваше завдання – ризикнути життям заради своїх дітей, заради українців. І я постійно це питання піднімаю. Ну, це так коротко, це моя позиція з цього питання. До відома, що мені сьогодні подзвонили, я чекаю відповіді, вже говорив з Танею.
більше 30 автомобілів військових. Сьогодні вирушили в сторону Порубного, ну там вислідковують, десь мають мені перезвонити точно. Значить, військові одягнені повністю і каски. І, так, да, пане Петре, виїхали. І польова кухня, машина з дровами і так далі. Це було зранку повідомлення. Поки ми на прес-конференції, я до кінця буду знати. Здаватися Румунії виїхали? Ну, це буде виїздно. На Порубному, поки що на Порубнових їх немає, а тобто, де їх шлях поїхав, я потім скажу. Будь ласка, пане Юрію, ваше запитання. На жаль, це то таке питання, яке ви кажете неприємне, але ви, як журналіст, розумієте, що ми повинні ставити різні питання. Тим паті, що вони цими захворили, якраз неприємні питання. Так, тим більше, що вони прозвучать потім в коментарях, можливо, краще випередити. Дивіться, коли сталася ця жахлива річ з вами, на жаль, знайшлися такі серед навіть наших чернівецьких колег. Я не скажу, що вони зловтішалися, але вони приблизно таким чином це коментували. Ну, вона нарвана, вона сама знайшла собі те, що хотіла. Я не кажу, що я поділяю такий погляд. Мені просто цікаве ваше ставлення. Чому ви це робите і як ви ставитесь до такої оцінки вашої діяльності? І друге питання з цього ж розряду, також в коментарях часто пишуть анонімно. Ну ось вона розслідує там зловживання нещистока Януковича, як ви кажете. Чому вона не робить такі самі розслідування про опозицію, лідерів опозиції? Наскільки співмірними є оця загроза, яка йде від... І це досить, до речі, популярна теза, що опозиція нічим не краща, що фактично Майдан розчищає дорогу опозиції. Чому ви не розслідуєте зловживання? Ну, скажемо, це, дякую. Да. Це, скажімо, абсолютно неправда. Ви можете відкрити мої статті, які... Розумієте, які зловживання? Я розслідувала зловживання опозиції, коли опозиція була при владі. Ви знайдете стільки моїх статей, десятки, про кожного. Про Тимошенко, про Яценюка, про всіх. Ви знайдете про всіх. Я ніколи не писала таких статей, ну, скажімо, я не працювала по позитиву, грубо кажучи, журналісти мене зрозуміють. Про Ющенка, то, що ви сьогодні говорили. Я завжди займалася розслідуваннями. Розслідування – це негатив. Да? Ну, практично кожен політик в цій країні, майже кожному я присвятила увагу і був антигероєм якогось мого розслідування. Да, я робила ці розслідування. Тому я маю великий досвід. Я чітко знаю, що до 2010 року мої розслідування були про мільйони. А після 2010 року мої розслідування стали про мільярди. А останній рік мої розслідування вже стали про крадіжки мільярдів доларів. От як одне з останніх розслідувань 2 мільярди доларів. Це 3 КАМАЗи 100 доларових банкнот. Різниця є, різниця дуже величезна. І різниця навіть не в сумах. Да? Різниця зла, ну може бути зло, якщо побили Тетяну Чорновіл. Це теж є зло. Да? Але згадайте зло 33-го року, коли померло 10 мільйонів від голоду. Зло є різне. Да? Я, наприклад, згодна на таке зло, яке відбулося зі мною, але не хочу, щоб з моїм народом відбулося те, що відбулося в 33-му. Знову таки, справа не тільки в сумах. В нас в країні, звичайно, ніколи не було демократії в цьому розумінні такого слова, в повному розумінні цього слова. У нас була, скажімо, сестра демократії, негарна, невродлива, непозитивна сестра, яка називалася конкуренція. Але і то, слава Богу. Розумієте, зовсім інша справа, коли диктатура, коли абсолют влади. При тих людях, які ви зараз говорите про опозицію, да, в нас була конкуренція. Я готова жити при конкуренції, готова робити журналістські розслідування, боротися з корупцією. Я знаю, що мої діти хоча б будь живі, мої друзі будь живі. Але жити при диктатурі я не готова. Я готова померти, але жити при диктатурі я не готова. Тому тут різниця насправді надзвичайно велика. Тому я зараз навіть тут виступаю на фоні партії «Да». І я вам скажу, ставлюся як до рідних. І до удару, і до батьківщини, і до свободи, і до правого сектора, бо це наші, зараз наші. Зараз ці люди, які вийшли на Майдан, насправді вони ризикують, багато чим ризикують. Зараз, звичайно, є багато там критики, але я знаю, що ті депутати, нардепи, які вийшли на Майдан, вони прийняли для себе категоричне рішення. Категоричне рішення. Ті, які стоять на Майдані, насправді вони розуміють, що зараз вже пройшла така лінія, що вони йдуть до кінця. Тому, ще раз повторюся, ставлюся як до рідних, тому намагаюся навіть боротися з негативом, бо я розумію, що негатив працює на сторону тільки для Януковича. Зараз у нас єдиний, дуже серйозний ворог. І ще в цьому плані я зроблю таку певну заяву, я не вперше її заявляю, щоб не мати якісь власних почуттів стосовно якоїсь партії, да, щоб не мати власного інтересу, я вже заявила, що я не збираюся балотуватися на виборах.
тому що мене часто сприймають як людину, яка балотувалася в 12-му році, і кажуть, вона має інтерес, да, в тому, що вона робить, вона має політичний інтерес. Немає політичного інтересу, бо знаю, що зараз йдеться про майбутнє країни, йдеться взагалі про життя. Тому зараз я заявила, що я взагалі не розглядаю виборів. Ну, можливо, колись, там, років через 10, в якихось других, третіх виборах, якщо я виживу, якщо наша країна залишиться, я, надзвичайно, дуже сподіваюся, я буду балотуватися. Але в найближчих виборах – ні. Саме для того, щоб ця позиція не сприймалася заангажованою. Тому що зараз ми мусимо бути єдиним кулаком. Ми мусимо знати, що свої – це свої, своїх треба підтримувати, не працювати. Тобто ці всі речі, які нас роз'єднують, зараз не повинні звучати, бо зараз така ситуація в країні. Це не політична боротьба, це війна. Не всі це зрозуміли, але зараз це війна. Далі ще такий нюанс. Да? От багато є різної критики. Якщо вам цікава моя особиста думка, насправді я бачу дві великі проблеми, які сталися за цей час. Моя критика опозиції в даному випадку, да, певна нерішучість, коли в той момент, коли був, ну, скажімо, народ на великому гребні піднятті, треба було йти на Межгір'я. Да, це була небезпека для людей. Да, би там почався би серйозний свій варіант, але він почався на Грушевського. Все одно ця ескалація почалася. Все одно Янукович дав наказ вбивати. Але якби ми стояли під Межгір'ям, якби ми стояли сотню тисяч, можливо, вже ситуація би переламалася. Можливо, ми вже тут розповідали би, не знаю, там, про героїв, робили би якісь висновки з того, що було, тобто було б закінчена наша війна, да? Але вона зараз продовжується. Тобто в мене критика опозиції в тому, що да, була нерішучість в той час, коли треба було йти під Межгір'я. Моя особиста. Я не буду претендувати на якусь там серйозну впливову думку, це моя особиста. Але також я, скажу критику громадянському суспільству, людям, які стояли на Майдані, які нас підтримують, які в перших рядах, в других, в третіх. Знову таки, коли ми знаходилися на самому гребні, а ситуація завжди йде, гребінь трошки спад, зараз пішов трошки спад, але буде гребінь, розумієте, буде гребінь. Коли був гребінь, суспільство на Майдані повинно було вимагати звільнення Тимошенко. Суспільство, не політичні партії, саме суспільство. Чому це? Навіть справа не в самій Тимошенко. Але тоді би інші лідери, політичні лідери, да? Вони би були більш рішучими, тому що вони зрозуміли, що в випадку, коли стає для них зовсім зле, народ стане за них. І буде вимагати, і буде за них стояти до останнього. Бо розумієте, чому нерішучість? Нерішучість в тому числі через Тимошенко, тому що суспільство не встало на її захист. Свої, розумієте, тут головне зараз свої. Я бачу всіх, хто піднімає руки, я по черзі даю. Все, бачу. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте те, що трьох з підозрюваних у вашій справі звільнено зараз під особисті поруки на прохання депутата від Батьківщини пана Колочанина? Ну, я можу сказати дуже коротко. Свій час, ну, я вам казала, що я була в Чечні, я цікавилася ситуацією в Чечні. І можу вам з цього приводу нагадати, що відому журналістку Політковську вбив чеченці. Але я думаю, що в лапках насправді. Тому що це була людина, це була журналістка, яка насправді показувала справжню війну Путіна проти народу в Чечні. Така схожа ситуація зі мною. Ну не міг просто інший депутат взяти на поруки тих людей. Тобто влада спеціально робила все можливе, щоб пролунала тут назва «Батьківщина», розумієте? Тому вони знайшли. Вони мають засоби тиску, вони знайшли, щоб це прозвучало. Тих людей, які відпустили, я вважаю, що відпустили найбільш винних. Я не можу вам стверджувати що-небудь, тому що я знов-таки казала, що моя справа розслідується так, що я не можу нікому вірити. Але з того, що відбувається, я бачу технології. Я бачу технології, і відповідно тут я вважаю, що відпустили найбільш винних. І тут назва «Батьківщина» пролунала саме тому, що це технологія. Саме тому, що Політковську вбили чеченці, розумієте? Людина, яка найбільше захищала Чечню в російській журналістиці. Будь ласка. Майдану сама приймала участь, в тому числі волонтером. Я хочу звернутися до представника антимайдану. Багато людей автомайдану. Багато людей усвідомлює, що автомайдану потрібна матеріальна допомога.
причому значна. Але от я, наприклад, по собі, я би хотіла перерахувати гроші, але б хотіла довіреній особі, яка не зникне, не буде шахраєм і не зникне з цими грошима. Точно так же вважають інші люди, особливо пенсіонери. Я вважаю, що треба відкрити рахунки на довірених людей, яких всі знають, яким всі довіряють, і всі люди будуть і в пресі, в місцевій пресі, і по інтернету ці рахунки оповіщати, і люди будуть хто скільки може перераховувати. Тому що війна предстоїть затяжна, ми всі це знаємо, і розходи будуть великі. Дякую. Така пропозиція. Дякую, я вам... Я мушу стати поклонником за те, що жінки, які вже мають інші клопоти вікові, да, в своєму житті, такі як ви, допомагають, переймаються, живуть цим. Я дякую насправді лише за те, хочу навести приклад, в цьому контексті прийшла жінка, принесла 5 пар носків в'язаних, ну, десь з Коломиї завезених до Києва, там їх продають. Вона каже, я з Печерська, російськомовна, каже, а я не знаю, я принесла, чим вам допомогти, я принесла носки, чим можна вам ще допомогти. Я кажу, те, що ви прийшли на Майдан, те, що ви принесли хоч-небудь, це само по собі допомога. Так що хочу ще раз поклонитися, вам дякую вашій особі, всім решта, хто допомагає. А всі технічні питання у вас є відомі, правдиві, чесні герої на місцях. Працюйте з ними. Вони тут, ось все, є полиці, дуже багато відомих людей, самоорганізовуйтесь, робіть. Давайте ставати взагалі громадою, давайте самі рішати всі питання. В цьому наш успіх і в цьому смисл того, що ми робимо. Це, згадаючи Захара Беркута, він написав заповіт. Заповіт жити громадою. Не шукати начальників і не шукати дураків, але жити спільно, громадою, вирішити всі свої питання самим. І в цьому наша перемога, те, що казала Таня, таку діяльність, таку партизанщину громад ніяка система не прорахує. І в цьому наша сила, в цьому наша перемога. У вас є місцеві громади, вже організовані, є лідери. Звертайтеся, рішайте. І ще раз дякую. Ну, я теж вам дуже хочу подякувати, взагалі подякувати всім. І хочу вам підкинути ідею, так би мовити. Да? Насправді, от я як учасник Автомайдану, я знаю таку от проблему, що в нас зараз найбільші активісти Автомайдану зараз залишились без коліса. Тобто Автомайдан без машин, насправді. Да? В кого попалили, в кого розбили, в кого ще якісь проблеми. Да? І насправді тут, да, питання самоорганізації. Щоб ви були там повністю впевнені, ви можете самоорганізуватися, да? Організувати якусь машину для Автомайдану, да? Там навіть її оформити надписами, щоб бути певними, щоб ця машина десь там не поїхала наліво. Да? І там, наприклад, презентувати Автомайдану. Бо в нас зараз справді проблема в Києві, проблема машин. Ви зараз бачите, що зараз відбувається. Я навіть не кажу про якісь, я кажу про найдешевші машини, да? Бо не так шкода, бо знищують. Вже навіть у нас, коли зупиняють ДАІ, причому ДАІ зараз в Києві даний такий наказ, вони мають списки номерів, вони все це мають. Даний наказ психологічного тиску. Зараз весь Київ окупований даїшниками, їх стоїть величезна кількість на в'їзді, прямо з наметами, з силовиками, з міліцією. І просто знущаються, зупиняють, кажуть, у вас номера брудні, зупиняють через ще там 100 метрів. Знову такі, ну, такі претензії ненормальні. І інколи там знову таки, от я зараз, мою машину розбили, моя машина зараз як речовий доказ в міліції. Люди, які симпатизують Автомайдану, пожертвували Ниву, таку стару Ниву, на якій я їжджу. Але я, наприклад, не можу її зареєструвати в міліції, тому що даний вже наказ, знають про цю Ниву, вже даний наказ, цю Ниву не реєструвати. Да? Але ця Нива стара, наприклад, не має бамперу. І мене постійно за цей бампер, постійно за цей бампер. Я вже міліції кажу, слухайте, кажу, пишіть мені штраф, мені байдуже, все одно цю машину завтра спалять. І ви знаєте, дещо міняється в цьому сприйнятті, вони кажуть, ну їдьте. Да? Ну, тобто... В таких умовах ми зараз працюємо. Да? Це така от маленька ілюстрація. Я хочу вам від Чернівецького Автомайдану велику подяку вже Віктору Куницькому вам за те, що ви пропонуєте. Я хочу подякувати всім тим спонсорам, які безумовно допомагають нам, які дають кошти, які дають талони
вони приносять. Те, що ми сьогодні не є офіційно зареєстрована організація, ми не маємо свого рахунку. Пізніше ми вже з Києвом говорили, ми обов'язково зробимо громадське об'єднання, яке зареєструють, буде мати свій рахунок і далі. На сьогодні всі знаючи, що ну, я як представник УДАРу є організатором Автомайдану, приносять кошти у нас в партійний офіс, або талони приносять. І, безумовно, вони нікуди не підуть на інші цілі, як на те, що на користь Автомайдану. Ви знаєте, розумієте, саме прекрасно, що один виїзд машини, той же самий, коли ми їхали чи в Хотин, туди обратно, це 200, тобто на кілометр більше було, бо ми проїхали через Героя Гаврилюка. Тобто, як мінімум 20 літрів бензину треба на кожну машину, це 200 гривень, тобто одна поїздочка туди і обратно. Ну, плюс харчування, плюс те, що ми там, дякуючи... До Білої 3 кілометри. Що? До Білої, до Горяна 3 кілометри. Пане Петре, ми обов'язково, я говорив... Будь ласка, перше ви давали руку. У мене запитання до Тетяни. Дуже цікаво, як почути від вас, як від журналістки, вашу думку про те, що відбувається зараз із засобами масової інформації. І з конкретно журналістами, яких переслідують, б'ють, не дозволяють працювати. І вже пішло цілі телекомпанії, колективи, їм не дозволяють працювати совісно, правдиво в такому режимі. Ну і як ви вважаєте, як повинні себе поводити журналісти сьогодні? Чи повинні вони відстоювати, можливо, якусь сторону? Тому що багато хто говорить, що відстоювати чиюсь сторону – це некоректно, це не журналістика. Я, ну, Тетяна, я вам просто скажу за ТВА, яке найперше телебачення було в Чернівцях, яке пропрацювало 23 роки. І ця влада сьогоднішня анулювали ліцензію за те, що вони висвітлюють правдиву інформацію, за те, що вони кілька місяців вони не працюють, вони працюють тільки через інтернет, через інші видання, тому просто даю коротку інформацію. Я тут можу сказати дещо на власному прикладі. Да? Зараз я не журналіст, да? Я вже давно кажу, що я не журналіст. Тому що журналіст, розумієте, він повинен бути над подіями, це правда. Але коли у 2010 році переміг, а я в подіях, да? Але коли у 2010 році переміг Янукович, да, в той день, в ту ніч, я собі сказала, Таня, журналістки в Україні бути вже не буде. Тому що коли немає свободи слова, а вона цієї свободи при Януковичі просто бути не може. Журналістика як така існувати не може. Да, потім мені казали, що я там політично заангажована. Я кажу, ні, я державно заангажована. Тут треба займати справді позицію. Якщо немає журналістики, да, тоді в результаті ти не можеш бути над подіями. Тобі доводиться бути в подіях, бо це боротьба за свою країну. Це, так би мовити, коротко про те, як я до цього ставлюся. Війна проти... Навіть не державно заангажованих журналістів, а ті, які є класичними, які є над подіями, відбувається дуже серйозно. Я знаю, що в 2010 році ще можна було розслідувати і друкувати, і доносити, наприклад, інформацію до всього суспільства, але вже не було реакції, жодної реакції. В 2011 році вже на телебаченні не проходили великі корупційні скандали. В 2012 році я вже як журналіст не змогла друкуватися навіть в інтернеті, тому що були різні причини, але ви можете побачити, що мої журналістські розслідування в 2012 році, в 2013 році вже друкувалися в більшості на блогах, тому що пішли дуже великі утиски вже навіть по інтернет-виданнях, хоча інтернет нас не такий читаємий в Україні, тобто не так багато людей заходить на політичні сайти. Але це дуже серйозно відбувалося, і в принципі я чітко зрозуміла, що я була дуже права в день, коли я з'ясувала, що Віктор Янукович стає президентом, коли я для себе сказала, все, журналістика, Таня, для тебе закінчилася. Бо не може їй бути в країні, де президентом є Янукович. Ну, це коротко, да? Це коротко, але тут кожен приймає, звичайно, для себе рішення, і моя думка, що це рішення, це повинно бути на користь держави, да? Тобто позиція, чітка позиція, бути державно заангажованим, не політично, не йдеться про політику, йдеться зараз про державу. Але це не означає, що треба там, не знаю, там звільнитися, тому що там немає свободи слова, а навпаки, використовувати всі можливості, щоб до останнього доносити позицію людям.
Будь ласка. Журналістом можете не бути, і гражданином. Да. Ольга Андрійська, 5 канал. Пані Тетяно, кожна людина, коли вирішує щось зробити, вона, звичайно, має якусь мету. Яка ваша найперша мета, того, що ви відвідуєте різні міста України? Що вас, можливо, шокувало, здивувало, відвідавши якісь конкретні, можливо, ви назвете якісь міста? І які перечуття перед тим, що ви плануєте відвідати ще Східну Україну, тому що ми всі розуміємо, що там, окрім того, що є прихильники Євромайдану, є люди такі, як Тітушки і так далі. І друге питання, це, можливо, ви нам повідомите якусь таку інформацію, яку не повідомляли ще зовсім іншим ЗМІ, про ваші плани, і, зокрема, до Віктора Ткаченка, так само про плани на майбутнє. Тому що ми всі розуміємо так само, що треба рухати, що робити так. Що надалі ви плануєте робити і як журналіст, і як активіст взагалі, як людина? Ну, знову таки, я сказала, що як журналіст я себе вже не розглядаю вже давно. Що стосується про планів, ви ж розумієте, що зараз такі умови, що ми не можемо їх оприлюднювати. Та я тут з певною метою, з якою говорити теж не буду. Так, звичайно, не буду. Чим, знаєте, враження, ну, якщо моє особисте враження, взагалі, коли потрапляєш на територію Західної України, да, потрапляєш в більш такий, ну, в тил, да, бачиш, як люди живуть мирно. Це дещо вражає. Це певний є в шок, да, коли ти їдеш з фронту в тил. Гражданське суспільство. Люди займаються своїми особистими справами, да, вони з дітьми, вони там з дружинами, з батьками, вони купують магазини, ходять в кіно. Ми давно вже так не живемо. Але я сподіваюся, що ми так будемо жити. Тому що, розумієте, знову таки, дуже добре, що в нас існує Західна Україна. Це надзвичайно велике благо. Але я боюся, що в тих планах, які зараз влади, вони навіть розглядають поділ, розділ, залишити цю частину та там зупинитися на іншій. Але ми цього не мусимо допустити. Україна єдина. Що стосується Сходу? Насправді, мешканці Східної України вже далеко не такі, які були у 2004 році, коли вони були зазомбовані підтримкою Януковича. Я на Сході провела багато часу, не зараз, а трошки раніше. Весною минулого, наприклад, року я дуже багато часу була на Сході, я займалася, намагалася з'ясувати, хто вбив Щербать. Зараз про це навіть згадувати смішно, тому що жила наче всередині 90-х, коли війна стояла на порозі. Нинішня, да, нинішня кримінальна війна, яка перекинулася вже на столицю. Але я жила тоді дуже багато часу на Сході України, я бачила, що Схід Януковича вже давно не підтримує. Але розумієте, Донецьк – це не Захід. Донецьк – це не Київ. Він жив по своїх законах. Тобто ті кримінальні війни, які були всередині 90-х, в них не закінчилися до останнього часу. Люди були, насправді, вони там більше залякані. Насправді, вони більше відчувають, ну, право пахана, скажімо так. Вони відчувають, що за паханом є право. Чого немає в столиці? І чому в столиці, до речі, Янукович не може зрозуміти? Він стріляє людей, але люди на Майдані стоять. В Донецьку? В Донецьку такого немає. В Донецьку, якщо стріляють, людей просто би не стало, розумієте? Він намагається Донецьк запровадити в Київ, це не виходить. Це не виходить і це не вийде. Бо люди інші, але знову таки, Донецьк також наш. Повірте, там живуть наші люди, просто по них більшим катком прокотилися, давно прокотилися. І Крим наш, і Одеса наша, це все наше. Просто на Західній Україні було легше. Там і радянські часи були набагато складніші, там були і голодомори, там були і кримінальні війни донецької мафії. Все це нам треба зберегти. Так, ну і тоді... Олексій, два слова ще за... До мене було питання про майбутнє і плани. Ну, я виріс в Магадані, я вже про це казав, на минулій прес-конференції. Мій девіз завжди був з дитинства «тільки вперед». Це взагалі. Тобто, потрібно, очевидно, в своїй свідомості ніколи не зупинитися на досягненні. Ну, а якщо більш серйозно, то я, команда, з якою я зараз воюємо на передовій, ми, окрім того, що ми робимо сьогоднішній день, ми відвоюємо сьогоднішній день, ми займаємося розбудовою громадянського суспільства в свідомості тих, хто на Майдані, в першу чергу. Тобто, хлопці не тільки воюють, хлопці ще стають іншими в усвідомленні завтрашнього буття у себе вдома, у себе в містечках, в селах. Бо насправді перемога не буде лише
тоді, коли ми змінимо, наприклад, президента чи змінимо таку Верховну Раду. Перемога буде тоді, коли на місцях, в селах, в містечках, в районах, в областях ми таки сформуємо громадянське суспільство, і люди в своїй свідомості прийдуть до власної відповідальності за власну долю і з того почнуть будувати нове життя. Значить, я прошу останнє питання, а хто захоче, ми ще трошки побудемо тут пару хвилин, поспілкуєтесь вже з приватною особою. Два останні запитання. Перше, радикалізація Майдану, поява п'ятого сектора. На вашу думку, чи не пов'язана з тим, що бездіяльністю... Правого сектора. Чи це не пов'язано з тим, що бездіяльністю опозиції в певний період? І останнє таке запитання від мене. Як вважаєте, при яких умовах справді може розійтися Майдан? Да, після перемоги. Що стосується правого сектору, розумієте, він був завжди. Я разом з правим сектором я звільняла Київради, наприклад. Дуже добре, що він є. Надзвичайно добре, що він є. Що стосується радикалізації, ну це насправді це вимоги часу. Ми дуже багато стоїмо, розумієте? Ми вже довгий час, ми перестояли такі морози. Ворог сильний, справді сильний. Це призводить також до радикалізації. Але ми мусимо стояти. Ми мусимо стояти, поки ми не перемогли в жодному чині, ми не можемо звільняти Майдан. Чому? Тому що Майдан – це насправді зона безпеки в Києві. Це взагалі безпека для будь-кого в Києві. Але а що таке Київ зараз? Київ – це фактично зараз Україна. Розумієте? Зараз, ну, якщо фронт проходить в Києві, то зараз Київ обособлює всю Україну насправді. Це зона безпеки для України. Тільки маючи Майдан, ми можемо перемогти. А перемогти ми мусимо, як завгодно, але мусимо. Таня, я мав на увазі, коли запитав, коли може, ну, які умови для того, щоб розійшовся Майдан, я мав на увазі, просто не продовжив свою думку, чи однією з цих умов може бути повернення до Конституції 2004 року, як на чому наполягає там переважна більшість опозиціонерів нинішніх. Як на вашу думку? Ну, дивіться, проти чого зараз фактично стоїть Майдан, грубо кажучи, проти донецької мафії. Мафії. Мафії не стане, Майдан може розходитися. При яких умовах він не стане, спробуємо різні способи. В тому числі Конституції 2004 року. Я не думаю, що вона стане панацеєю. Але це теж треба пробувати. Нам головне перемогти мафію. Я дякую, хвилиночку. Ми не можемо Танюшу так відпустити з Чернівців без нашого гостеприємства. Я хочу вам дати цей дан від Буковини. Так, краса. Да. Ну, і, да, і подарувати ляльку, оберіг наш Буковинський. Чому він без лиця, щоб не наворочити, щоб була така симпатична. Дуже дякую. Всім дякуємо і до нових зустрічей. І знаєте, що якщо буде об'ява, обов'язково буде цікава зустріч.